Музичний ролик на пісню Фарела Уільямса «Хеппі» є безпрецедентним. Переглядати його можна цілодобово. Йдеться не про візуальну привабливість відео, а про його тривалість. Артист оприлюднив перший у світі кліп хронометражем 24 години. Власне, композиція триває близько 4 хвилин. Тим, хто наважиться передивитися відео до кінця, доведеться прослухати сотні повторів треку. Сюжет ролика простий. Артист і його друзі вештаються містом та танцюють від світанку до півночі. Усе починається з того, як Фарел заходить до магазинчика на автозаправці. Потім у кадрі постають інші учасники знімання – Меджик Джонсон, Чад Х'юго, Джеймі Фокс, Стів Карел, Джиммі Кіммел і От Ф'юче. Ознайомитися з усім цим можна на YouTube. Там відео поділене на 6 частин.